вдома. Це дуже важливо, аби ви залишалися на карантині і, звісно, залишалися з правильними джерелами інформації, без фейків, виключно правда, ніякої паніки. Інформуємо вас про стан речей, таким, який він є. Ну і, звісно, традиційно, як і що середи з нами соло, щоправда, соло скайпом сьогодні, адже найдорожче, що в нас є, це ви, наші глядачі і наші гості, ми їх бережемо і залишаємо на карантині так само. Отже, Олег Ляшко, лідер радикальної партії, сьогодні в соло. Добрий вечір. Да, добрий вечір. Олеже Валерійовичу, ну що ж, карантин, і ми про нього поговоримо, і режим надзвичайної ситуації вже від сьогодні запровадили по всій території України. Карантин продовжено до 24 квітня. Відповідне рішення ухвалив сьогодні Кабінет міністрів. Служби цивільного захисту будуть працювати у спецрежимі. Надзвичайна ситуація, ми хочемо тут наголосити, це не надзвичайний стан. Вона не передбачає втручання держави в управління приватними компаніями чи обмеження прав і свобод громадян. До кінця п'ятниці, 27 березня, закриють рух через кордон України з будь-якої сторони. Також будуть посилені санітарні заходи на пунктах пропуску. Статистика демонструє, що випадки захворювання вже виявлені і продовжує ця статистика, на жаль, погіршуватись. Всі карантинні заходи також плануємо продовжити на 30 днів. Прошу не плутати надзвичайну ситуацію і надзвичайний стан. Надзвичайна ситуація не обмежує конституційні права громадян, а лише консолідує зусилля для подолання загрози. Ну, а тим часом позачергове засідання Верховної Ради перенесли попередньо на суботу. Остаточну дату хвалять на засіданні фракції «Слуга народу» у п'ятницю. Раніше повідомлялося. Нагадаємо, і всі ми це чули і очікували, що парламент збереться у четвер. Однак деякі закони, що планують винести на розгляд, просто ще не готові. І про це повідомили у парламентській монобільшості. В четвер мало бути відбутися спочатку засідання фракції. Після того мало б відбутись позачергове засідання Верховної Ради. Але з причин того, що не всі закони були готові, до якихось були внесені зміни, щось додавалося, тому з цієї причини було перенесено на суботу. І засідання фракції, можливо, воно навіть буде в п'ятниці, і засідання Верховної Ради. Немає ніякої проблеми в тому, що немає депутатів, або що там хтось не хоче збиратися. Не в цьому проблема, це все маніпуляції. Отже, у нас фактично зараз дві топ-новини на цей вечір. Це продовження карантину до 24 квітня. Це номер один новина і, звісно, запровадження режиму надзвичайної ситуації вже по всій території України. Як ви це сприймаєте, Олеже Валерійовичу, чи доречно, чи доцільно, чи допоможе? Далі перейдемо вже до засідання суботнього парламенту. Сьогодні люди, які мільйони сидять вдома на карантині, у них дві головні проблеми. Перше, вони бояться захворіти, щоб ні вони, ні їхні близькі не захворіли. І друге, вони бояться втратити роботу. Вони не знають, куди вони вийдуть після карантину, чи буде в них робота і чи будуть у них гроші. Багато із цих людей пішли в неоплачені відпустки. Їх просто фактично звільнили. І немає жодного шансу на те, що вони повернуться до роботи. І це дві ключові питання, на які повинна влада, уряд, парламент, президент дати відповідь. Людьми сьогодні керує страх. А треба, щоб людьми керувала надія. Щоб вони бачили, що вони не наодинці із своїми проблемами. То, що влада вживає заходів до протидії епідемії, це безумовно правильно. Треба максимально все зробити для того, щоб менше людей хворіло, щоб у нас і так ми знаємо, що за медицина, на ладан дихає. І тому, чим менше їх хворітиме, тим більші шанси, що допоможуть тим, хто захворів. Але ключове – це ліки не повинні вбивати. Тобто разом із боротьбою проти коронавірусу не можна вбити українську економіку. Те, що робиться сьогодні в Україні, коли масово зупиняють виробництва, підприємства, залишають людей без роботи, копіюючи Сполучені Штати, Китай, Європу, їхнім економікам вони мають жировий запас. Там вони тратять величезні-величезні кошти на соціальну підтримку громадян. Чи може це зробити український бюджет? Як би міг, уже б зробив.
І тому брати, залишати людей на місяць, кажуть, до 24-го карантину. Окей, люди будуть сидіти вдома. За який рахунок? За який рахунок вони куплять їжу, ліки, допоможуть собі, своїм дітям, своїм рідним, своїм близьким? Це ключові питання, на які влада зобов'язана дати відповідь. І коли вони будуть збирати цей парламент, то вони повинні переглянути бюджет, першочергово, і спрямувати кошти на соціальний захист громадян. Це перше, ті, хто втратив роботу, ті, хто втратив фактично зарплату. Маса людей, які знімають квартири, як їм платити за ту квартиру. Маса мамочок із дітьми, в яких по двоє, по троє дітей. Вони раніше працювали, а зараз вони не працюють. І в них все, що залишилось, це 860 гривень у місяць допомоги від держави. Маса людей, пенсіонерів, які взагалі нікому не треба. І в них пенсія 2000, а за все вони повинні платити. Відповідей сьогодні ми не бачимо. Тому ключове завдання – це збереження здоров'я людей і не вбити економіку. У нас є чіткі пропозиції, що треба робити, щоб зберегти економічний розвиток. Тому що ми можемо після карантину вийти у розвалену країну. Без економіки, без виробництва, без всього на світі. Дуже легко зупинити виробництво. Попробуйте їх потім відновити. Малий бізнес, середній бізнес, який сьогодні фактично втратив будь-які можливості до того, щоб годувати себе і свою сім'ю. Це дуже-дуже важливі питання. Бо нам всі розказують про боротьбу з коронавірусом. Це правильно. Захищати життя людей. Це найвища цінність. Але коли людина буде помирати від голоду, то це не краща смерть, ніж від коронавірусу. Тому завдання держави забезпечити, щоб люди на цей період карантину мали хоча б якусь державну підтримку. Ті, хто втратив роботу і зарплату, визначити допомогу соціальну в розмірі не менше заробітної мінімальної плати. Кажуть, немає грошей. Подивіться, які зарплати в суддів і прокурорів. Подивіться, скільки мільярдів тратять на неефективні статті, на фінансування партій, на якісь статистичні дослідження, на антикорупційні органи, ще Бог знає куди. Замість того, щоб тратити їх в першочерговому напрямку на оборону, на медицину і на соціальний захист. Обов'язково треба вирішити питання по комунальних платежах, коли в людей немає доходу, як вони заплатять комуналку. Тому із отого стабілізаційного фонду, який збирається створити уряд, треба компенсувати людям, які втратили зарплату, оплату за комуналку, щоб не зростали борги по комуналці, тому що за комуналку треба платити. Якщо не буде оплати за комуналку, це означає, що працівники комунальних підприємств не отримають зарплату, і в нас буде колапс у житлово-комунальному господарстві. Але якщо в людей немає можливості платити за комуналку, значить це повинна допомогти держава. У «Нафтогазі» фонд заробітної плати минулого року, ми всі пам'ятаємо дослідження Рахункової палати, 900 мільйонів гривень. 9 топ-чиновників «Нафтогазу» отримали зарплату. Чому їм можна мільярд на зарплату, а людям держава не може допомогти із сплатою на комуналку? І оці всі питання, насправді, це вкрай важливі, які хвилюють кожну людину. Людям треба дати надію. Сьогодні людьми керує страх. Люди не знають, що буде завтра. У більшості українців немає грошей, запасів на чорний день. Там копійки під подушкою лежать. І вони, кожен думає, як він прогодує свою сім'ю і чи матиме він завтра роботу і зарплату. Я вважаю, що ми не можемо знищувати економіку під приводом боротьби з коронавірусом. Ні МВФ, ні хто інший нам не допоможе, якщо ми загнемо свою економіку. Тому влада не має права убивати виробництво. Його і так небагато. Навпаки, криза – це шанс для того, щоб стати сильнішими. Імпортозаміщення, відновлення власного виробництва, дешеві кредити, безплатні під нульову ставку для малого бізнесу. Хай переходимо онлайн, хай працюють, хай заробляють, хай платять податки. Тому що якщо не буде податків до бюджету, за що чого платити лікарям зарплату? За що чого платити соціальні допомоги людям, якщо зупиниться усе виробництво, весь бізнес, малий, середній, великий і так далі? Де буде валютна виручка? Тобто сьогодні ми не бачимо відповіді на ці запитання. Подивіться, Сполучені Штати як допомагають, подивіться, як Європа допомагає. Я тут взяв цифри. Значить, Сполучені Штати на підтримку бізнесу виділяють орієнтовно 2 трильйони доларів, це 10% ВВП.
Сполучених Штатів. Естонія виділяє 7% ВВП, Польща 9%. Великобританія на підтримку бізнесу, на підтримку людей виділяє 15% ВВП. А що ми бачимо? Ось той закон антикризовий, так званий, який прийняв парламент, це 0,15% українського ВВП. Тобто це зрозуміло, що ця підтримка не є адекватна тим проблемам, з якими сьогодні стикаються люди. І тому це треба масштабніше робити, щоб мінімум 10% ВВП потратити на реальну підтримку, на медичне забезпечення, на соціальний захист і на підтримку бізнеса, щоб вони працювали, щоб вони заробляли, щоб вони платили людям зарплату і щоб вони мали можливість не скорочувати людей. Це ключове в нинішніх умовах, щоб люди не втратили роботу і не втратили зарплату. Олеже Валерійовичу, ну ви почали з того, що кажете, ми маємо не просто рухатися копіюючи те, що роблять Сполучені Штати і Євросоюз, а копіюємо ми виключно в обмежувальних і карантинних заходах. На жаль, не копіюємо в тому, що стосується підтримки і малозабезпечених верств населення, і бізнесу дрібного та середнього, та й великого, зрештою. Хоча великі трошки підтримали, можемо про це поговорити, якраз маю на увазі те законодавство антикоронавірусне, яке вже ухвалено було в екстреному режимі. Але, дивіться, Євросоюз, Олеже Валерійовичу, ви ж знаєте чудово, що там зараз всі засоби масової інформації і вся преса європейська виключно про те і пишуть, що ЄС не впорався як наднаціональна структура, а не впорався абсолютно, тому що Єврокомісія виділила якісь там зовсім невеликі асигнації. Все зараз лягло на плечі національних урядів. І всі вже заговорили про велику кризу Євросоюзу як такого. Сполучені Штати Америки, знову ж таки, те, що ви зараз перерахували, 2 трильйони. От дякую, що ви згадали, тому що це найбільший в історії Сполучених Штатів пакет допомоги. Взагалі, такого не було, це безпрецедентно. І там і прямі виплати американцям, і збільшення цих допомоги по безробіттю. Я зараз дивлюся, 367 мільярдів доларів малому бізнесу лише, 500 мільярдів – це кредити індустріям великим, і це робочі місця, відповідно. Так от, ну, взагалі, що скажете ви нам тут? Тому що ми бачимо, що всі переходять на ручне управління. В принципі, Україна інституційно була сильною завжди виключно у цьому. От ручне управління у нас працювало. А інституції не працювали. Вони дуже кволі були і не працюючі. А от де там треба було десь потягнути, десь щось там зібрати, десь на щось натиснути, це було. Як зараз? Зараз ми знову вийдемо в ефективне ручне управління? Чи не буде ні інститутів, ні цього? Та хотілося б, тому що коли ми бачимо, як везуть контрабандно маски із заниженою в десятки разів вартістю і не платять податки до бюджету, обкрадаючи українців, коли ми бачимо, як попередній уряд Гончарука повністю провалив підготовку України до зустрічі з епідемією, весь світ знав, що є епідемія, тільки українська влада не знала, що є епідемія. Тільки офіційно з України вивезли на 20 мільйонів доларів захисних масок, халатів, рукавичок, респіраторів і так далі. А неофіційно, я думаю, контрабандою на 200 мільйонів доларів. Хто знає прізвища тих мародерів, які вивозили і позбавили українців сьогодні захисту, коли люди вимушені по 100 гривень платити за маски? А лікарі без будь-якого захисту і фактично ризикують кожен день заразитися тим же коронавірусом. Тому у першу чергу має бути відповідальність. Кожен українець повинен знати цих мародерів, які вивозили з України, які грабили українців, наживалися на цьому. А подивіться сьогодні ціни на продукти у торгових мережах. Де влада? Де антимонопольний комітет? Де відповідальність за оцю наживу, коли граблять людей? Кіло гречки по 100 гривень і усі інші продукти. Де взяти гроші, щоб купити те кіло гречки? Чому не працюють органи контролю, правоохоронні органи? Я взагалі вважаю, що ті, хто наживається, треба космічні штрафи, щоб платили, вилучати цю продукцію і віддавати її безплатно. У лікарні віддавати, пенсіонерам віддавати, тим, хто роботу втратив, безплатно віддавати ці продуктові пайки, щоб не наживалися на горі людей. Ви говорите про Євросоюз. Євросоюз допомагає своїм країнам. Останній раз вони прийняли рішення про виділення 750 мільярдів євро
на підтримку різними засобами економік країн Євросоюзу. Так само має робити Україна. Якщо у нас, по-перше, треба скоротити будь-які видатки бюджету, які неефективні, космічні зарплати чиновників, заборонити будь-які премії, будь-які нарахування, будь-які тендери на закупівлю легкових і тому подібних автомобілей. Сьогодні це пір під час чуми. От лежать ті депутати, дивіться, 5 депутатів лежать в Олександрійській цій центральній лікарні, да? І кожен вимагає для себе окрему палату. А чого вам паразити окрема палата? Ви вернулися, їздили в Куршавель, і з тьолками там завісали, привезли цю заразу в Україну, не пройшли ні карантину, нічого не пройшли, приїхали, в кожного помічники, охоронці, водії, прибиральниць, кухарки і так далі, так далі. Рознесли цю заразу. Тепер лежать в Олександрійській лікарні і кожному дає їм персональну палату. От кожен з них повинен мінімум 10 апаратів вентиляції легень у ту лікарню принести. І кожного депутата по різній лікарні, по одному на лікарню. То, можливо, після цього хоча б у тих лікарнях появиться якесь обладнання. А то весь час думали, що десь поза кордонами будуть лікуватися. А виявилося, що ніде лікуватися, крім України. Та хай і лікують з отими лікарями по 4 тисячі гривень зарплати в місяць. Без будь-яких засобів захисту і без будь-якої апаратури. Щоб зрозуміли, як народ лікувався весь цей час. Тому заради справедливості треба говорити про те, що сьогодні, ви кажете, Євросоюз не справився з цією епідемією. Хто з нею справиться? Уявіть собі в Україні. От ми розуміємо, що цифра хворих занижена. Як тільки з'являться тексти, як тільки піде масове тестування, тисячі-тисячі людей виявиться в Україні хворих. Уявіть одномоментно, тисячі людей потрапляють у лікарні. Італійська, іспанська медицина не справляється. Що говорити про українську медицину, яка добита до ручки? Тому найкраще це берегти себе, дотримуватися заходів карантинних, щоб не захворіти. Ні ти, ні твої діти, ні твої батьки, щоб не захворіли. Берегти своїх рідних. У першу чергу допомогти медикам, щоб не захворіти. Тому що коли одномоментно захворюють тисячі людей, наші медики, чудові ці люди, герої, які сьогодні щодня, ризикуючи собою, за копійчану зарплату працюють, лікують, вони просто не справляться. Ні одна медицина не справиться. І тому сьогодні треба себе поберегти, щоб коли, не дай Бог, треба буде допомога, щоб ця допомога в першу чергу була надана тим, хто її потребує. Людям, які в зоні ризику, пенсіонерам, старикам, людям поважного віку. От їм треба, щоб була допомога. А всі інші повинні зробити так, щоб не захворіти, бути на карантині, щоб не обтяжувати нашу добиту медицину необхідністю надавати нам допомогу. Нам сьогодні не треба допомога. Треба зробити все, щоб вона і не потрібна нам була. Ця допомога треба пенсіонерам. Ця допомога треба тим, хто потребує допомоги держави. І не треба займати чуже ліжко в лікарні. І не треба їздити із дівчатами по курортах для того, щоб потім заразу привозити сюди в Україну. Я взагалі вважаю, що коли сьогодні в Україну привозять тисячі людей і відпускають їх без будь-якого карантину, без будь-яких інкубаційних цих заходів. Що це таке? 80 людей привезли в Санжари, 2 тижні тримали на карантині. Тут тисячі людей їдуть із зон зараження, прилітають, приїжджають поїздами і їдуть, розносять заразу по Україні. Дай Бог, щоб вони були всі здорові. Але якщо вони не здорові, чому він має заражати всіх інших? Тому треба перетворювати всіх, хто повертається з України. Карантин повинен пройти. 2 тижні ізоляції. Щоб, якщо, не дай Бог, хворий, щоб він далі не розносив цю заразу. І щоб йому надали необхідну допомогу. І таким чином зберегти життя мільйонів людей. А коли тисячі людей, які повертаються з України, повертаються із країн, де бушує епідемія коронавірусу, вони вільно їдуть у свої села, в свої міста, до своїх рідних, потім, не дай Бог, вони хворі, всіх на світі заражають. І в геометричній прогресії зростає кількість захворювань людей. Життя людини не повернеш. Якщо людина, не дай Бог, помирає, нічого зробити вже не можна. Можна відбудувати дорогу, можна відбудувати підприємство, але не можна вернути життя людини. І тому ключове завдання – це збереження життя людей. І ключове завдання, зберігаючи життя людей, зберегти їм майбутнє в плані роботи і зарплати. Тому що коли в людини нема роботи і зарплати, нащо таке життя? Людина піде ризикувати своїм здоров'ям, аби тільки заробити гроші, прогодувати свою сім'ю, прогодувати своїх дітей.
Тому ми пропонуємо абсолютно чіткий план, що треба зробити за прикладом тих же великих економік. У нас, на жаль, немає грошей стільки, як у Сполучених Штатах чи в Європі. Тому держава не повинна скупитися на податкові стимули для наших національних виробників. Наприклад, бюджетні прямі дотації соціально незахищеним громадянам, пенсіонерам і ті, які втратили роботу. Допомога від держави хоча б у розмірі мінімальної заробітної плати. Обов'язково підняти цю допомогу державну по догляду за дитиною. 860 гривень сьогодні мамочці, яка вчора працювала, а сьогодні ніде не працює. Як вона за 860 гривень, втративши роботу, втративши зарплату, як вона прогодує дитину? Оті 300 гривень, які обіцяють збільшити на субсидію по комуналці, що таке 300 гривень, коли рахунок 3 тисячі гривень? Яка допомога людині? У неї нема роботи, в неї нема зарплати, вона повинна 3 тисячі гривень заплатити за комуналку і ще й на їжу щось треба. Тому держава повинна компенсувати частину вартості комуналки. Тим, хто втратив роботу, в розмірі 80%. Тим, хто має мінімальні доходи, хоча б 50% вартості комуналки, щоб компенсувала держава. Обов'язково відстрочка у сплаті податків для бізнесу, зниження податку на прибуток, зниження податку ПДВ для того, щоб ключова вимога, щоб вони зберігали робочі місця, щоб вони людям платили зарплату. Цільові безвідсоткові кредити малому бізнесу і середньому, що якщо вони закрили кіоск, перейшли в онлайн, щоб вони могли купити продукцію, щоб вони могли її продати, могли заробити. І таким чином, щоб у людей був дохід, щоб вони могли себе прогодувати. То, що звільнили зараз від сплати пені, то, що звільнили від відповідальності за там невчасну сплату кредитів чи процентів по кредитах, це важливо. Національний банк прийняв дуже важливе рішення. Але цього недостатньо, тому що зараз ключове завдання два – це збереження життя, здоров'я і збереження економіки. Уряд, парламент мають вжити всі заходи, щоб не вбити економіку, не вбити робочі місця, не вбити малий, середній і великий бізнес. І тому всі інструменти повинні використовувати для того, щоб зберегти цей бізнес. Якщо немає можливості дати пряму бюджетну дотацію, дайте податкові пільги, дайте преференції, дайте дешеві кредити. І людина заробить, і тоді менше буде витрат із бюджету на соціальну допомогу цим людям. Уявіть собі, сьогодні мільйони людей залишились без роботи. Вони не можуть сидіти без зарплати. Держава повинна тратити на їх утримання мільярди. Де взяти ці гроші? Їх немає. Розказують, що нам кредити МВФ допоможуть. Не допоможуть нам ніякі кредити МВФ. Особливо, якщо буде знищена своя економіка, свої виробництва, які потім неможливо буде просто запустити. Я вважаю, що треба не боятися і робити цільову грошову еміцію коштів на фінансування масштабних інфраструктурних проєктів. Будівництво житла, будівництво доріг, вітчизняне машинобудування, виробництво промислове. Треба робити інтервенції грошові, емісію грошову, давати, щоб доступні кредитні ресурси. Ми пропонували прийняти закон, і зараз ще більш актуально. Купуй українське, плати українцям. Щороку 400 мільярдів гривень на тендерах освоюється бюджетних коштів. 70% цих коштів купується імпорт. Чому ми маємо купувати імпорт? Сьогодні можливість провести масштабну програму імпортозаміщення, щоб за державні кошти купувалися товари, які на 50% виробляються в Україні. Це робочі місця для наших людей, це підтримка для бізнесу, це підтримка для вітчизняної економіки. Коли ми говоримо бюджет, гроші до бюджету з неба не падають. Ці гроші поступають до бюджету як податки від платників податків. Якщо влада доб'є вітчизняний бізнес, не буде податків до бюджету, і грохнуться і виплата пенсій, і соціальні програми, і фінансування оборони, і маса-маса інших вкрай важливих програм. Тому митні, податкові, бюджетні, інші інвестиційні стимули повинні бути для того, щоб максимально підтримати виробництво. Малий, середній і великий бізнес. Не треба боятися підтримки великого бізнесу, тому що там працюють десятки тисяч людей.
Вони дають і валютну виручку мільярдну і все інше. Тому підтримка енергетики, гірничо-металургійного комплексу, машинобудування, транспортного, сільськогосподарського виробництва. У нас посівна, давайте ми згадаємо, що крім коронавірусу і крім російської агресії в Україні ще посівна. Що посієш, те й пожнеш. І тому держава сьогодні максимально повинна підтримати аграріїв, щоб люди посіялися, щоб ми зібрали врожай. Буде хліб, буде пісня, як кажуть наші найкращі селяни. Не буде хліба, буде жопа, вибачте мене. Тому треба зробити все для того, щоб відбулася посівна. Тому що, на жаль, види на врожай цього року, зважаючи на дуже теплу зиму, невтішні. Врожай, очевидно, буде менший, ніж минулого року. І це дуже-дуже погано. І тут надзвичайно важливо, щоб не розпродали державні резерви. У державних резервах повинні бути і хліб, і зерно, і цукор, і паливно-мастильні матеріали, і засоби захисту. І прокуратура, і НАБУ, і правоохоронні органи повинні перевірити, що за ці місяці, за січень, за лютий, що продали з державних резервів за копійки. Наприклад, в мене є інформація, що з Держрезерву продали засоби захисту і вивезли потім в Китай. Розумієте, ким треба бути? Спочатку десятки мільйонів масок продали за копійки в Китай, наварили мільйони доларів, поклали собі в офшорах. Потім у Китай посилають військовий літак, щоб купити в Китаї маски. Це якими треба бути ідіотами. Спочатку в Китай продавати маски, щоб потім туди посилати військовий літак, щоб купити ті маски. Олеже Валерійовичу, тут питання у тому, що це не просто ідіоти, а це ті, хто за ідіотів мають всіх нас, здається. А вони якраз собі дуже добре наварюють, цинічно і мародерствують. А просто питання відповідальності, чи вона все ж таки буде зрештою, тому що ця ситуація, ну вона вже за межею абсолютно, з масками, те, про що ви говорите. Перший момент. Значить, у нас дуже багато. Зараз ви говорите, і у нас надзвичайно велика кількість запитань від глядачів, тому що люди дуже активно реагують, і дуже гаряче, і дуже, знаєте, так болісно значить, сприймають всю ситуацію, яка склалася, і соголосні дуже часто у тому, що ви кажете. Просто щодо підтримки великого бізнесу пишуть переважно, підсумовую зараз так, що не треба, щоб це виключно великий бізнес був підтриманий, да, тому що у нас можуть і так зробити, а значить, дрібний бізнес не відчуває зараз підтримки зовсім. І якщо говорити, то ви згадали, Олеже Валерійовичу, слово смачне українське, яке описує сідниці. То фактично зараз дрібний і середній бізнес, він весь там знаходиться, якщо аналізувати повідомлення наших глядачів, які просто зараз щохвилини нам надходять. І пишуть нам люди про те, що значить, ті, хто отримують зарплати за рахунок держави, а це за рахунок платників податків, і ті, хто отримують зарплату з приватного бізнесу, значить, вони всі знаходяться зараз просто, ну не буду я тут цитувати, тому що тут не цензурщина суцільна. Значить, далі, це те, що стосується фінансового забезпечення життя в умовах карантину. Люди не знають, люди дезорієнтовані, люди кажуть, які можуть бути у нас збереження, якщо у нас зарплата 10-20 тисяч. У кого менше, то взагалі мовчимо, як їм зараз виживати цей місяць з подовженням до 24 квітня. Велике питання у всіх. Перший момент і другий блок запитань, він стосується якраз того, що ви сказали, зачепило людей про маски, про інструкції до тестів, про гуманітарну допомогу. От, наприклад, Олександра процитую зараз повністю СОС «Помогіте найти інструкцію к тестам на коронавірус». Получили коробочку з бумажкою з іероглифами. Врачі в районах, шокірований Google, на запрос не відповідає. І от Людмилу теж зацитую останнє. «Почему тести, передані як допомога з Китаю безплатно, у нас роблять за гроші? Хто це і як контролює?» Ну, ось так. Я зараз дуже стисло, але запитань, правда, багато. Я, Аню, абсолютно з вами згоден, що те, що ті наживаються, да, це просто сволочі, кончені сволочі, які хай у них поперек горла стануть і гроші. Чи ота гречка, яку вони продають по 100 гривень за кілограм, коли розуміють, що це просто грабіж серед білого дня. Коли та собі вартість маски 4 цента, він продає по 3 долара, воно його дітям і онукам, та маска вилізе боком. Тому що наживатися на горі людей, наживатися на мародерстві під час війни, а це фактично війна проти цієї страшної зарази, яка прийшла в нашу країну. Це треба не мати ні совісті, ні нічого не мати. І тому питання до правоохоронних органів.
Чому досі вся країна не знає прізвища цих мародерів? Це що, велика проблема назви фірм, власники цих фірм? Куди пішли гроші? Все йде сьогодні по комп'ютерах. І встановити кінцевих бенефіціарів цих фірм, установити, де осіли ці гроші. Вони вивозять маски, он відомий сюжет на іспанському телебаченні. 204 тисячі респіраторів вивезли з України. Нефьодов, голова Державної митної служби, виставив у себе на Фейсбуці, виправдовуючись, мовляв, це вивезли до заборони 7 березня, а уряд заборонив вивозити тільки 11 березня. Але в тих митних накладних ми бачимо вартість цих масок. 204 тисячі найкращих респіраторів вивезли на загальну суму $15 тисяч. Тобто одна маска коштує там гривня 85. Коли у той же час наші лікарні, я заходив на систему Прозоро, наприклад, в системі Прозоро, комунальне підприємство «Міські дороги» місто Одеса купило 170 таких респіраторів по ціні 98 гривень 40 копійок з 20 березня нинішнього року. Комунальне підприємство «Міська клінічна лікарня номер 13» Харківської міської ради купило респіраторів 1000 штук за 55 гривень 20 копійок. Договір 18.03.2020 року. А з України 7 березня вивезли цих масок 204 тисячі по ціні гривня 82. Занизили в десятки разів вартість, щоб не платити мита, митні платежі, щоб не платити податок на прибуток. Де осіла різниця? Я порахував, вони на цій партії заробили 18 мільйонів гривень. Де гроші? І вони нам розказують про нову митницю, вони нам розказують про відсутність контрабанди. Да вони мародерство ось у нас перед очима. І це тільки один факт, який відомий. А таких фактів, очевидно, десятки і сотні кожен день. Коли вивозять, занижують митні платежі, а потім розказують, у бюджеті немає грошей, щоб медикам зарплату підняти. Що в бюджеті немає грошей, щоб пенсіонерам індексувати пенсію. Звісно, а де ж вони будуть ті гроші, коли маска, яка коштує 100 гривень, вивозиться за гривню 84 і не платяться податки. Тому за це, по-перше, Нефьодова звільнити треба із посади голови Державної митної служби. Отого митника, який оформляв, посадить у тюрму на 10 років за те, що оформив взятку, взяв і оформив товар на вивіз по занижених цінах. А по-друге, питання до влади. Чому вони дозволяють цю контрабанду? Де вони збираються брати гроші? Вони кажуть, ми без грошей МВФ прожити не можемо. І тому нам треба землю продати, чорта лису продати, щоб отримати кредит МВФ. Да ви контрабанду на митниці перекрийте, і вам ніякого кредиту МВФ не треба. Ви верніть 6 мільярдів доларів, які вкрали з привату, і вам кредиту МВФ не треба буде. І перегляньте бюджет, позабирайте ті космічні зарплати чиновникам, які ні за що не получають. І ніякі кредити МВФ нам не потрібні. Тому я вважаю, що відповідальність сьогодні за мародерство повинна бути публічна. Кожний день генеральний прокурор, директор НАБУ, голова СБУ повинні виходити, директор ДБР повинні виходити і звітувати. Оці всі відомі факти за січень-лютий, що вивезли з України засоби захисту, поіменно назвати, хто це зробив, показати, що порушені кримінальні справи, негайно розслідувати і передати до суду. Повинна бути відповідальність. Те саме з продуктами. Коли в завищених цінах продають продукти, що має робити антимонопольний комітет? Космічний штраф власнику торгового магазину, який ці наживається на людях, на біді, на мародерстві. Вилучити ці продукти рішенням суду, передати їх лікарням, медикам нехай получають протпайки безплатно, передати ці продуктові набори пенсіонерам, передати багатодітним сім'ям, ті, хто втратив роботу і зарплату. І тоді нікому не буде повадно наживатися на горі і продавати гречку по 100 гривень кілограм, коли вона коштує утричі дешевше. А вони, пользуясь моментом, граблять. Всі сволочі, хто хоче, хто може, то їх грабе. Безсовісно. Не понімаючи, що своїх же граблять. Самі себе беруть, сук рублять, на якому сидять. Я думала, самі себе, сук...
Ви далі таку паузу зробили, рублять, на якому сидять. Значить, Олеже Валерійовичу, тут, дивіться, у нас, значить, знову ж таки, є реакція у людей. Ну, просто такі вже прикладного характеру питання абсолютно. А як от Ірина, зокрема, який спосіб доходу можна знайти в нинішньому положенні для людей сфери обслуговування? А ми розуміємо, що сьогодні вже, ну, скажімо, в місті Києві, ну, по всій Україні, безперечно, але те, що я бачила особисто, і про це можу говорити, жодної кав'ярні вже знайти не можна, там, де можна було каву з собою просто взяти. Ну, мовчимо вже про там шаурму чи хот-дог. На заправках вже черги за тими хот-догами, не знаю, як буде завтра. Але тут така історія, де людям зі сфери послуг шукати гроші, окреме питання, якщо у вас є відповідь, це буде супер. І з приводу МВФ, тут так само наш глядач дуже цікавиться, що робити з МВФ. От, зокрема, пишуть нам, ніяких кредитів у МВФ, а зврат денег із офшорів, темі, хто ограбив Україну, Олександр пише про це. До речі, тут же ж дуже цікаво, що нам робити з Міжнародним валютним фондом, адже ви розумієте, да, яку ми зараз чуємо історію, значить, від тих, хто каже, що це без альтернативний абсолютно для нас механізм виходу з кризи, хоч якийсь, нам треба триматися за Міжнародний валютний фонд зараз, як ніколи, тому що накриє цунамі світової кризи, ще коронавірус і все разом, тому тільки МВФ і ніяк інакше. Більше того, депутати від монобільшості якраз переконують зібратися своїх колег, попри всі ризики і страхи, аби голосувати про цей так званий закон про неповернення банків колишнім власникам, да, значить, закон Коломойського, антиколомойського, так званий, знову ж таки. Так от цікаво, зберуться, проголосують, чи буде це маркером того, що ми все ж таки від МВФ не будемо відвертатися і будемо навпаки намагатися йти ще на більші поступки. І що нам тут робити, адже дефолт все ж таки, ну, теж слово лякаюче. Криза, коронавірус чи дефолт? Іра, та, яка питає, що робити людям із сфери обслуговування. Дивіться, карантин продовжили до 24 квітня, тобто ще на місяць. Ну, люди не можуть місяць не стригтися, там, ногті не обрізати, не доглядати за собою і так далі. Тому в онлайн переходьте. Я думаю, що багато зараз всіх цих послуг перейдуть в онлайн. І після кризи теж, я думаю, буде продовжуватися ця робота в онлайн. Умовно кажучи, наприклад, там оренда магазина 3-5 тисяч доларів у місяць. Для чого платити оренду, коли можна в онлайн продавати свої послуги? Я упевнений, що світ після цього зміниться. І багато тих послуг, які ми з вами традиційно, наприклад, їхали, там, стриглися кудись у салон, чи ще що-небудь, воно все буде переходити в онлайн. І будуть приїжджати чи додому, чи ще куди-небудь і надавати ці послуги. Тому ви просто переходьте в інтернет, шукайте там клієнтів. Зараз всі люди зависають в інтернеті, тому що більшість сидить вдома, і той, кому треба постригтися, чи нігті, чи ще що-небудь зробити, обов'язково ви знайдете тих, кому це потрібно. І потім дуже обережно, з дотриманням всіх засобів, щоб нікого не заразити, нічого, і про себе подбати, і про людей подбати, надати цю допомогу. А іншого варіанту просто немає. А як людям вижити до 24-го, коли немає ніякої державної підтримки? Тепер щодо Міжнародного валютного фонду. Дивіться, я вважаю, що нас сьогодні обманюють. Нам розказують, що ми повинні прийняти не тільки закон про неповернення банків колишнім власникам. До речі, це правильний закон. Треба не просто прийняти цей закон, а в першу чергу українська влада повинна все зробити, щоб вернути гроші, вкрадені з цих банків. З одного привату вкрали 6 мільярдів доларів. Із десятки банків великих украли більше 20 мільярдів доларів. Це гроші, яких з головою вистачило для вирішення наших проблем в Україні. Але за останній рік ми не бачимо жодних зусиль, які б докладала українська влада нинішня до того, щоб вернути ці вкрадені гроші. І вони нам розказують, що для того, щоб отримати кредит МВФ, ми маємо прийняти закон про заборону повернення банків колишнім власникам, який я підтримую. І другий закон – це про продаж землі. Продаж землі, особливо в нинішніх умовах коронавірусу, пандемії, економічного падіння, так само, як і продаж державної власності, це фактично грабіж держави. От я дивлюся сьогодні заяву голови Фонду державного майна. Він каже, незважаючи на коронавірус, незважаючи
незважаючи на карантин, ми будемо продовжувати продавати, розпродувати державне майно. Хто його сьогодні купить, крім як за копійки? Тобто сьогодні, в умовах кризи, коли воно нічого не стоїть, вони хочуть продавати землю і продавати майно. Я вважаю, що це злочин і що цього робити не можна. Тому що це просто за копійки забрати в українців, в українських селян землю. За черговий кредит, який ми все одно будемо повертати. Наступне. Міжнародний валютний фонд оголосив програму на 1 трильйон доларів для підтримки країн, які розвиваються на боротьбу з коронавірусом. Багато країн, зокрема Ірак, інші країни, вже почали отримувати цю допомогу. Чому Україна її не отримує? Чому нам пов'язують надання допомоги на боротьбу проти пандемії коронавірусу із прийняттям закону про продаж земель? Я вважаю, що це цинічно. Це, знаєте, коли людина хвора, а їй замість того, щоб надати допомогу, підсовують ручку, щоб вона переписала своє майно на того, хто йому має зробити рятівний укол, знеболюючий. Це те саме мародерство, як вивозити маски з України під час чуми і під час цієї пандемії. Тому нехай не розказують нам, що треба прийняти закон про землю. Міжнародного валютного фонду, в інших світових організацій, Організація охорони здоров'я, Червоний Хрест, інші організації, є програми підтримки боротьби з коронавірусом. І вони можуть надати нам цю допомогу без будь-яких умов. Тим більше, без прив'язки до продажу землі. Я вимагаю від української влади сьогодні робити виключно ті кроки, які об'єднують суспільство. Ми в одній лодці, ми на одному великому кораблі під назвою Україна, який потрапив у величезний шторм. І ми повинні сьогодні не розпродувати землю чи державне майно, а ми повинні в першу чергу врятувати життя людей і зберегти економіку. Усі питання, які роз'єднують суспільство, усі питання, які вносять розкол, повинна влада відсунути вбік. Питання мінського так званого процесу, легалізації терористів, розпродаж української землі, зміни до закону про мови і інші контроверсійні питання повинні зняті бути з порядку денного. Завдання влади у нинішніх умовах не розколювати суспільство, не провокувати людей, не використовувати надзвичайну ситуацію чи надзвичайний стан для протягування антиукраїнських неконституційних дій, а завдання відповідальної влади об'єднувати всіх для того, щоб разом і влада, і опозиція, і ліві, і праві зробили все, щоб допомогти сьогодні людям, допомогти країні і разом вийти із цієї великої біди. Разом, спільно. Саме тому ми не злорадствуємо. Не дай Бог нікому сьогодні бути при владі. Не дай Бог нікому сьогодні приймати ті великі відповідальні рішення, які сьогодні вони вимушені приймати. Ми не злорадствуємо, хоча ми опозиційна радикальна партія. Ми кажемо, ми готові допомагати. Ми готові давати свої пропозиції, свої ідеї. Беріть, використовуйте. Якщо наші ідеї знадобляться, якщо наші пропозиції допоможуть зупинити вірус, допоможуть зберегти економіку, ми будемо щасливі, коли вони це почують і будуть робити. Тому що в нас одна країна. І епідемія ця показала, що ніхто нікуди не сховається. Ніхто ніде не буде лікуватися. В українських лікарнях будуть лікуватися. В Україні будуть жити під час пандемії. В Україні будуть на карантині. І всі ті проблеми, які українці всі ці 30 років переживали, і оці всі депутати, міністри, чиновники, вони так само нарешті їх відчують. Щоб зрозуміли, що немає іншої країни. Що бабки треба ховати не в офшорах. Що дітей треба лікувати не по закордонах. А гроші треба вкладати в Україну. В українську медицину, в українську економіку, в українські робочі місця і робити сильну свою країну, а не якусь чужу. Олеже Валерійовичу, ну, знаєте, ви зараз описали фактично те, що робить, ну, скажімо, Трамп, та, свою країну і підтримує, і підбадьорює, і всіляко асигнує, та, в те, щоб не впала ані економіка, ані ринки, аби не впали просто у прірву відчаю, ані прості люди. А, і навіть ніхто з експертного зараз півтовариства не знає, як трактувати його заяви щодо того, що вже до Великодня Сполучені Штати
можуть повернутися і, ймовірно, повернуться в звичний режим життя. Хтось каже, що, можливо, це просто, знаєте, привіт ринкам і Доу Джонсу, який вже почав потрошечку піднімати голову і тягнутися до гори знову. Але побачимо, чи справдяться ці його слова. В Україні поки дійсно мало дуже такого заохочувального і підтримуючого. І, зокрема, мало щодо найменш забезпечених людей цієї підтримки. І давайте ми про пенсіонерів зараз поговоримо. Щоб заплатити пенсіонерам, треба зібратись депутатам. Для втілення президентської ініціативи про виплату пенсіонерам додаткової 1000 гривень у квітні необхідно внести зміни до державного бюджету. Про це повідомили у Пенсійному фонді. На виплату допомоги пенсіонерам, пенсія яких не перевищує 5000 гривень, загалом треба виділити близько 10 мільярдів гривень. За словами міністра соціальної політики Марини Лазебної, таку ж виплату отримують понад 400 тисяч одержувачів соціальної допомоги. А це люди, які мають інвалідність дитинства, діти з інвалідністю, отримувачі соціальних пенсій. Загальна ж індексаційна виплат, сума, яка мала відбутися ще у березні, тепер планується на травень. Ну і не всім подобається, але просто немає виходу. До позачергового засідання Верховної Ради уряд готує кілька непопулярних пропозицій щодо урізання видатків цьогорічного держбюджету. Про це в ефірі 112 Україна розповіла народний депутат Марина Бардіна. Уряд вже сьогодні розглядав можливість по перерозподілу бюджетних коштів. Знаю, що деякі з цих рішень, можливих рішень, ідей, вони вже викликають обурення у моїх колег по фракції, зокрема, там, зважаючи на перелік деяких необхідностей, зокрема, по програмі щодо комунікації з українцями на окупованих територіях. Ці питання, вони зараз розглядаються і будуть прийматися рішення. Але ж, Валерій, чи тут просто в такому онлайн-миттєвому режимі реагують люди на те, що чують? І, зокрема, хвилювання вже у пенсіонерів викликають ці заяви. Ну, отримають чи не отримають вони цю тисячу, вони хвилюються, по-перше. По-друге, чи не доведеться їм кудись ходити ще додатково, аби збирати якісь там справки чи папірці, щоб отримати цю тисячу? І кажуть, що ризиків більше, ніж тоді, ну, власне, блага як такого. Це перший момент. Другий, просто доєднаю зараз до блоку цілого. А влада запитує у вас, а як жити, хто отримує допомогу по безробітці? Фонд зайнятості сказав, що ми гроші отримаємо вже після карантину. Це взагалі дуже цікава заява. Ну і Аліна теж не може без уваги залишити. Здравствуйте, весь колектив насильно заставили писати заявлення об увольненні, остались без роботи. Работали в магазині непродовольственных товаров, город Харьков. Как дальше виживати період этого карантина без денег і без роботи? Все от в такий єдиний блок, але зараз хочеться, аби ви все ж таки почали, пане Олеже, з того, зберуться чи ні все ж таки депутати, як думаєте, і в якому форматі, і чи підтримують пенсіонерів? Аню, я, з вашого дозволу, все-таки почну не з депутатів, а з Аліни, з Харкова, яка разом із колективом втратила роботу. Аліна, саме для таких, як ви, я і пропоную, щоб уряд прийняв рішення і на час карантину виплачував вам, якщо ви втратили роботу і зарплату, виплачував вам хоча б мінімальну зарплату. Сьогодні вона становить 4725 гривень. Якщо на місяць вони заплатять хоча б такі гроші, це буде хоча б невелика підтримка. І плюс до того, я пропоную, щоб за рахунок коштів стабілізаційного фонду, який вони збираються зробити в розмірі 200 мільярдів гривень, щоб частково погасили вам вартість комуналки. Наприклад, коли людина взагалі втратила роботу і зарплату, щоб комуналку оплатила повністю за рахунок державного бюджету. Це та необхідна соціальна допомога і відповідальність держави. Тепер щодо пенсіонерів. Є закон про індексацію пенсій. Ці пенсії повинні були індексовані з 1 березня. Якщо вони індексують, ця влада і парламент, з 1 травня, нехай чи з 1 квітня, нехай хоч віддадуть з 1 квітня. За березень місяць уже там будемо вимагати від них судитися там після карантину. Але зараз навіть ота 1000 гривень для пенсіонерів – це дуже-дуже великі гроші. І вони не будуть зайвими. І тому, якщо я, правда, не бачу, де вони можуть їх взяти, тому що бюджет пенсійного фонду, сьогодні кожна третя гривня в пенсійному фонді – це з державного бюджету. А коли невиконання бюджету, то звідки гроші?
Тобто або за рахунок збільшення дефіциту бюджету, або за рахунок перерозподілу видатків державного бюджету. Я вважаю, що має бути, да, треба говорити, дивитися правді в вічі. Ситуація вимагає секвестру державного бюджету. Не можуть бути профінансовані всі програми. Тому ключове – це чотири напрямки, які повинні бути повністю забезпечені державою. Це фінансування армії і оборони. Ми вчора побачили листа за підписом заступника глави Офісу президента, де він пише обласним адміністраціям, що можливі перебої в харчуванні військових, і тому безплатно, щоб обласні адміністрації забезпечили це харчування. Я хочу нагадати нинішньому уряду, той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Ніякий коронавірус, ніяка інша зараза не може бути підставою і приводом для того, щоб залишити армію без озброєння, без зарплати, без соціального пакету, без харчування військових і їхніх сімей. Тому не треба придумувати коронавіруси для того, щоб фактично розвалювати армію. Пріоритет – це фінансування армії і оборони. На жаль, російська агресія нікуди не ділась. Другий напрямок – це медицина. Це ключове питання сьогодні. Нарешті всі ті, хто при владі, всі ті, хто сьогодні лежать, депутати в клініках українських, а не закордонних, вони зрозуміли, наскільки важливо робота оплачувана, забезпечена для наших медиків. Тому треба переглянути бюджет, радикально збільшити видатки на медицину, на збільшення заробітних плат, на оснащення апаратурою сучасної українських лікарень і на забезпеченнями засобами захисту українських лікарів. Усі оті маски, які контрабандно і засоби захисту вилучаються, повинні бути негайно впродовж доби направлені в лікарні і направлені для роздачі тим, хто її потребує, у першу чергу пенсіонери. І третій ключовий напрямок державного бюджету – це виконання державою соціальних зобов'язань. Пенсії, допомога по догляду за дитиною, по безробіттю, інвалідам, людям з інвалідністю і інші соціальні програми. Тому що сьогодні невиконання бюджету, внаслідок зупинки економіки, фактично грошей в бюджеті в половину менше, ніж планувалось, і влада може використовувати це як привід для того, щоб згорнути соціальні програми. Саме тому ми й наполягаємо, що боротьба з коронавірусом не повинна вбити українську економіку, щоб були гроші у бюджеті на виконання соціальних зобов'язань держави. Виплата пенсій, виплата всіх соціальних допомог. Соціальні фонди, зокрема по безробіттю, повинні авансувати і наперед виплачувати людям необхідні допомоги, а не після карантину. Бюджети соціальних фондів, фонду страхування, інших соціальних фондів – десятки мільярдів гривень, які сьогодні лежать у банках під проценти, і вони на цьому заробляють проценти. Хватить заробляти. Ці кошти повинні сьогодні служити людям подушкою для того, щоб пережити цей складний час, для того, щоб надати допомогу тим, хто її потребує в першу чергу. Людям, які втратили роботу, людям, які були відправлені в неоплачені відпустки, і найбільшій зоні ризику – це нашим пенсіонерам. Оце ключові завдання, які мають бути реалізовані під час зміни до бюджету. Усе інше – інфраструктурні проєкти, житлове будівництво, дорожнє будівництво – це треба робити за рахунок грошової емісії, за рахунок зниження ставок на кредити – для того, щоб ті люди, які втратили роботу, могли взяти кредити під мінімальний, під 1, під 2% і завести свій бізнес. Криза – це й можливості для того, щоб почати щось нове, для того, щоб розкрутитися, для того, щоб реалізуватися. І завдання держави сьогодні не добивати людей, а навпаки, допомогти їм себе реалізувати навіть у цих надскладніших умовах. Я абсолютно впевнений, що при правильній економічній політиці ми можемо з цієї кризи вийти сильнішими. Можливо, вам це звучатиме парадоксально, можливо, це здається фантастикою якоюсь, але я стверджую, що за правильної економічної політики Україна може вийти сильнішою з кризи, тому що програма імпортозаміщення, відновлення власного виробництва, ставка на національного виробника, тендерні процедури для тих, хто виготовляє продукцію в Україні, кредити по мінімальних ставках для малого бізнесу –
Це ті процеси, які дадуть можливість економіці стати сильнішими. Тому що наша економіка, наші експортери залежні від зовнішніх ринків. Сьогодні зовнішні ринки лежать. Але український ринок надзвичайно великий, надзвичайно об'ємний. І це шанс сьогодні, бо раніше імпорт душив наше виробництво. Сьогодні є шанс за рахунок зменшення імпорту відновити наше виробництво. Навпаки, щоб люди отримали роботу, ті десятки тисяч заробітчан, які сьогодні повернулися в Україну, щоб вони отримали роботу. А той, хто хоче зробити власну справу, щоб держава дала доступний кредит. І нехай людина онлайн створює своє виробництво і починає заробляти. І його шанс стати сильнішими, вийти нарешті від залежності кабальної і від МВФ, і від усіх інших, хто нам диктує умови і розказує, як нам жити. Самі повинні жити своїм умом. І не робити те, що роблять цивілізовані країни. Вони для себе роблять, щоб були сильні. Чому ми маємо за наш рахунок давати можливість комусь ставати сильними? Чому ми маємо бути для когось донорами землі? З зерна і дешевої робочої сили. Усі ці ресурси повинні працювати на українську економіку, на український добробут, на українську державу. Олеже Валерійовичу, значить, те, про що ви зараз згадали, оцей особистісний такий вимір, що депутати наші, там і не тільки депутати, взагалі сильні світу цього, і, зокрема, українського світу нашого маленького, ніколи не думали, певно, що вони будуть лікуватися не в Монако там чи ще десь, а в Олександрівській лікарні, а довелося. І знаєте, ми ж тут не в траурі, ми намагаємося навпаки зараз і жартувати, і підбадьорювати самих себе, аби виживати далі. І наш народ, ну він настільки вже жартами сповнений з приводу цієї історії, каже, що антидискримінаційне явище цей коронавірус найбільше, тому що комуністам не снилася така зрівнялівка по соціальним класам, яку зробив коронавірус. Ну, ми дійсно подивимося, чи це яким з чином вплине на світовідчуття цих людей, чи почнуть вони до фінансування медицини інакше ставитися і взагалі приміряти на себе реалії життя простих людей. Подивимося. Поки ви радите простим громадянам іти в онлайн і працювати там, нам же обіцяли діджиталізацію. Ось бачите, обіцянку виконують всіх в онлайн, всіх в інтернет. А просто самі не можуть якось перейти в цей онлайн-режим, аби провести засідання. У всіх є ноутбуки. От Євгенія Кравчук сьогодні говорила, це заступниця голови фракції, слухайте, серйозна людина, вона каже, ми не знаємо, у нас там програми ніби встановлені зараз на ноутбуках, яких має кожен депутат, але ми не знаємо, вони не працюють, нам важко зараз забезпечити дистанційні голосування, ми ще не розуміємо, як це зробити. Можливо, на стадіон, каже вона, треба йти збиратися, чи в концертну залу велику, де є простір. От що ви думаєте з цього приводу? Аню, всі ці зелені інфузорії, які сьогодні сидять у парламенті, вони справді нічого не знають. Вони навіть не знають, чого вони там сидять. Тому що, якби вони хоч щось розуміли, то вони б знали, що є рішення Конституційного суду від 2002 року, яким чітко встановлено, що таке засідання Верховної Ради і де вони мають відбуватися. Засідання Верховної Ради мають відбуватися на Грушевського. Це записано в Конституції України. Нехай для початку ці зелені туфельки, інфузорії, Конституцію почитають. Ніяк онлайн засідання парламенту бути не може. Більше того, коли вони бояться зібратися на засідання парламенту, щоб змінити бюджет і виділити гроші тим, хто цього потребує, яке ви маєте моральне право бути народними депутатами? Ви повинні якраз і ризикувати, коли треба, своїм життям для того, щоб зробити краще людям. А вони ризикують своїм життям, тільки їздячи на курорти в Куршевелі і з проститутками там гуляючи. Потім привозять цю заразу в Україну, проходять без митниці, без нічого і розносять цю заразу по всій країні. От в Київській області, ви зверніть увагу, де очаг зарази? В Обухівському районі, в Конча-Заспі. Серед оцієї всієї блатоти, яка їздила 8 березня,
на чартерному літаку там 20 чи 30 людей закривати, попонтувати у Куршевелі. Да хай би там і лікувалися в тому Куршевелі, а не привозять сюди заразу в Україну. І тепер займають чужі місця в Олександрівській лікарні. І ще й віп-палати вимагають, як розказують очевидці. Так хочеш віп-палату, принеси і постав в Олександрівську і в усі інші лікарні хоча б по десятку апаратів вентиляції легень, а не в себе в гаражі стави, а немає кому працювати на тому обладнанні. Тому вони повинні сьогодні збиратися не для того, щоб землю продавати, не для того, щоб приймати рішення, які розколюють суспільство, а виключно для того, щоб змінити бюджет, щоб створити стабілізаційний фонд, щоб прийняти програми соціальної підтримки людей, які втратили роботу, і прийняти стимули податкові для національної економіки, для малого, для середнього, для великого бізнесу. Це їхній обов'язок. Вони давали присягу служити народу України. Сьогодні, коли народу України треба їхня підтримка, сьогодні, коли народ України сидить по квартирах, по домах, без зарплати, без роботи і без упевненості в завтрашньому дні, вони бояться зібратися, щоб проголосувати те, що треба. Не бійтеся, ідіть і голосуйте. Ви ж хотіли керувати країною. Беріть, керуйте і беріть на себе відповідальність. Ми чим зможемо, оскільки ми всі в одній ситуації. Оскільки біди, горе країни – це наші біди, нашої команди, мої біди. Я їх пропускаю через своє серце. Ми чим зможемо, ми підтримаємо і допоможемо. Ми сьогодні не ділимо на владу чи опозицію. Ми всі відповідальні за те, щоб країна пройшла ці виклики, щоб країна стала сильнішою, щоб люди не помирали, щоб люди не хворіли і щоб люди замість страху мали надію. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні більшість людей, ними керує страх. Страх за себе, страх за своїх батьків, страх за своїх дітей, страх захворіти, страх за своє майбутнє. Так от, на страху країну не побудуєш. Якщо ми хочемо вийти сильнішими, у людей повинен бути не страх, а надія. Влада своїми діями повинні давати людям надію, перспективу, упевненість у завтрашньому дні і чітко відповідати на ті питання, які сьогодні хвилюють українці. Так, значить, Олеже Валерійовичу, тут у нас ви про ВІП ці палати, які вимагають там. Ми зараз, я вам тут дуже цікаву зараз новину скажу, просто реально breaking news. Але тут, аби закрити це питання з сесією, справедливості заради, я просто уточню, що пані Кравчук сказала, аби провести засідання в іншому залі або на вулиці, треба зібратися хоча б один раз у сесійній залі і за це проголосувати. Що стосується відеозв'язку та відеоголосувань, то це складніше. Ми дійсно розглядали варіант Б, провести сесію, очевидно, вже не цю сесію, яка буде в суботу, але, можливо, пізніше, чи на якомусь майданчику, чи на свіжому повітрі, це може бути стадіон, чи велика концертна зала. Ну, далі, тут вже нардепи від монобільшості заявляли про роз'яснення Конституційного суду, що це має бути фізичне зібрання депутатів, це чітко прописано в роз'ясненні. Ну, ось така поки історія, і поки рішення немає, як бути далі. Щодо ВІП-лікарень, значить, ВІП-палат. Отут, Олеже Валерійовичу, просто не знаю навіть, що сказати. Видання «Бігус» опублікувало документ від Департаменту охорони здоров'я КМДА. Я просто зараз вивчаю цей документ от в онлайн-режимі, знайомлюся з ним. Відповідно до тексту документа, особистості, які перебувають під державною охороною, можуть розраховувати на особливі умови перебування в лікарнях, серед яких якраз ці окремі палати з усіма зручностями, з так само додатковими приміщеннями для охорони, з додатковими цілодобовими постами медсестер і також затемненими вікнами. 17 лікарень у цьому розпорядженні перераховано загалом. Ну, ось така історія. І як вам таке? Ну, це взагалі, це дійсно зараз необхідно. Це необхідність, аби вберегти здоров'я decision-мейкерів наших ВІП. Чи це, ну, даруйте, занадто? Дивіться, я бажаю одужання і цим депутатам, і не дай Бог нікому хворіти. Але претендувати на окремі палати у той час, коли лікарі не мають засобів захисту,
претендувати на якісь VIP-умови у той час, коли люди працюють за копійчані зарплати, це дуже-дуже нечесно. Більше того, вони якби думали про себе і не гуляли по курортах, то не займали б ліжка ці, які знадобляться, наприклад, пенсіонерам. Вон в Тернопільській області померла пенсіонерка. Їй треба було лежати в тій VIP-палаті, щоб врятувати її життя. А не чергового мародера, який, як тільки одужає, знову поїде по курортах завісати. А потім вся медицина українська повинна рятувати його. І, до речі, в мене питання. А чому немає там Феофанії лікарні? Чому Феофанія не відкрита? Наче ж проголосували... Наче ж проголосували закон про те, що Феофанія повинна бути відкрита. Чому Феофанії не лікують інфекційних хворих, які цього потребують? Можливо, це як запасна лікарня на той випадок, коли цих хворих буде більше. Але в будь-якому випадку епідемія коронавірусу відкрила істина, яка й так була відома для всіх українців. Медицини в Україні, на жаль, немає. Медицину 30 років планомірно добивали. Десятки тисяч лікарів виїхали з України, тому що він учиться 7 років, щоб отримати копійчану 4 тисячі гривень зарплату. За таку зарплату і працюють або ідеалісти, або люди, яким просто нікуди їхати. І тому ця пандемія – це ще й привід для того, щоб по-іншому подивитися на нашу медицину. У тому числі й тим, хто при владі. Щоб вони зрозуміли, що якщо не буде вітчизняної медицини, такої як в Німеччині, чи в Італії, чи в Іспанії, то ніхто їх ніде не полікує, що сподіватися вони можуть виключно на українську медицину в екстремальних умовах. Тому що всі інші країни просто перекриють кордони, і ти ніколи не доберешся до їхніх лікарень. Тому в Україні повинні бути найкращі лікарні для всіх. Для цього треба вводити страхову медицину, для цього треба змінювати бюджет і збільшувати зарплати медикам, вертати наших медиків із-за кордонів, піднімаючи їм зарплату, щоб ці люди, які сьогодні на передовій. Бачите, без медика ніхто обійтись не може. Ні президент, ні депутат, ні простий робітник. Так чому ви медикам не хочете зарплату платити? Чого ви заставляєте медиків побиратися по всьому світу, шукаючи роботу в Польщі чи ще де-небудь? Тому це висновки, що треба відновлювати і відроджувати українську медицину, щоб вона була доступна для українських громадян. Олеже Валерійовичу, все час уже наш, я не зрозуміла навіть, як він вже завершився, але вже правда, пора прощатися. Ви там кашляли трошки, ви себе бережіть, Олеже Валерійовичу, будь ласка. Дякую за чудовий ефір, пані. Я себе бережу. Я хочу звернутися до наших глядачів. Сьогодні найкраща наша допомога нашим медикам і медицині – це не хворіти. Найлегше, що ви можете зробити, щоб не хворіти – не виходьте з дому. Побудьте своїми близькими, побудьте своїми рідними, побережіть себе, щоб, не дай Бог, коли комусь треба буде допомога, щоб лікарі могли їй надати цю допомогу. Тому що коли захворіє багато людей, не поможуть нікому, ні мені, ні вам. Тому що для цього у нас, на жаль, ми бачимо, немає можливості. І сьогодні це шанс зупинитися і нарешті поспілкуватися з тими, кого ми недооцінювали. Ми все кудись прагнемо, ми все чогось добиваємося, ми все кимось хочемо бути. А біля нас ростуть діти, яких ми не бачимо днями і місяцями. Біля нас батьки, у кого є живі, яким ми не можемо подзвонити, бо дуже зайняті. Біля нас рідні, друзі і близькі. Посвятіть цей час для того, щоб стати ближче з ними, особливо і своїми батьками. Але найкраща ваша допомога своїм батькам – не зустрічайтеся сьогодні з ними. Тому що вони в зоні ризику. От моїй мамі 67 років. Я її люблю, але вона одна сидить у квартирі. Я з нею не зустрічаюсь, тому що я точно знаю, що вона дуже ризикує. Побережіть своїх батьків. Здоров'я, здоров'я батькам нашим і здоров'я всім. Дякуємо. Олег Ляшко, голова, лідер радикальної партії, був в соло скайпом. Ще раз дякуємо. А ми продовжуємо наш ефір. І давайте просто зараз подивимося на останню інформацію, яку буквально вже за кілька митевостей актуальне зведення на